А тепер привітали найстарших. О, тому що ми любимо всіх, правильно? Тут хто кому за 80, вони як попали, їх в кліщі взяли тут молодь. О, і кажуть їм, стрибай, давай, це модно, давай. От. А, бачу так, дідусь потихеньку. Ого, я знаю, розумію, я все. Що, що співати, кажуть, що? О, і все нормально. Ну, а як же ж? Це ж... Це ж все гарно. Шановні друзі, не будемо багато сьогодні говорити, будемо більше співати. Такий вечір. Правильно? От, тому зараз прошу до слова, ой, я кажу до слова, до мікрофона, до слова я вже багато просив, вистачить. Єдине, що нагадую, що сьогодні, завтра в нас 12-й годині, всенародний віч, ви пам'ятаєте? Але що вам говорити, якщо ви все одно вже тут, і вже ночуєте тут, і вже ранкуєте тут, разом зі мною, звичайно, куди я дінусь? От. Тут ще приєднається до нас, шустра така, так. От. Так що все нормально. От. Шановна громада, єдине, що я ще раз всім нагадую, що в нас ще дуже важливі, окрім цих вихідних днів, коли тут ну, просто неймовірна кількість людей, у нас ще буде важкий понеділок і вівторок. Бо ми хочемо змусити Федоровича, не будемо вже його так якось це. Оце, бачите, там написано, Янукович, ти не зрозумів, ми вже люди. Він справді не зрозумів. А Азаров, то взагалі, ну це просто клепки немає. На тому круглому чи прямокутному столі почав казати, що кури почали погано нестися там, чи щось таке. От, що, ну що, я їсти не вистачає, чи навпаки вистачає.